ответе клюв. Мне кажется, он был такой еще закрытый. Что-то или срезали, или это. И вот вверху там еще. И больше ж нет. Он, его просто взяли, вот так сняли картину и эту. Все. Мы же видели все, и у машину поставила, и уехала. Більше 30 років будинок художника прикрашала меморіальна дошка. Робота скульптора Костянтина Чиканьова у пам'ять про творче надбання графіка Миколи Родзіна. Віра Адольфівна, вдова художника, одразу подала заяву до міліції. Жінка має свою гіпотезу щодо зникнення меморіальної дошки на честь чоловіка. Найвірогідніше, каже, це справа рук мисливців за металом. Ось цей забор був сплошний. І було тільки в одному місці знято. Тепер начали. Каждый день, собственно, они увеличивается вот этот просвет такой. Все снимается. Как раз напротив дома. Пусто уже. И вот это, я думаю, может, те, что снимали, они присмотрели сюда и на дом. Дошку Миколи Родзіна відливали зі спеціального сплаву ще за радянських часів. Тож вона містила бронзу та алюміній. Это в то время делалось. Это вообще да не только бронза, говорят, там целый сплав какой-то делали. Там разные были металлы. А потом у него же картина была на цинке выцарапана. Такий варіант перебігу подій у міліції теж опрацьовують. Там вже займаються справою. Проводяться мероприятия, проверяются пункти металолома, а також отрабатываются лица, которые раньше были судимы за аналогичные преступления. Эта статья предусматривает наказание до 3 лет лишения свободы. У післявоєнні часи Микола Родзін був одним з організаторів Дніпропетровської спілки художників. Сьогодні ця організація теж прикладає зусиль, аби допомогти у пошуку. Ми сочли необхідним звернутися до міському голові з просьбою, щоб він зі своєї сторони звернув увагу на даний факт. Очевидно, його... Я так думаю, дети дома никто его не разместит, а скорее всего сдадут на металлолом. Металлолом – это копейки по сравнению с тем трудом, который был заложен. Анна Ліза Мельниченко, Володимир Позняк, Дмитро Большак, 9 канал, новини.